Переселенець Сєвєродонецька Владислав, готуючи їжу, використовує турецьку сіль. Її, розповідає, видавали в гуманітарці. Пачку солі Солидару майже не використовує. Каже, залишилася така остання. Виготовлена рівно рік тому, 21 лютого. Отаку нам сіль видавали в гуманітарках. Ну, насправді дуже важко її користуватися, оскільки вона якась, ну, не така. Якщо ти кидаєш там, ну, знаєте, за рецептом, як у нас з нашою сіллю було, то ти розумієш, що там пів ложечки ти кинув, і от все буде нормально. Тут ти кидаєш, мабуть, і що трошки менше, ніж ти кидав от нашу сіль, і ти не розумієш взагалі, як воно, чи ти переселив, чи ти не доселив. Наразі підприємство «Артемсіль» випустило 100 тисяч пачок. Це близько 20 тонн спеціальної партії солі «Солидару» – «Міць українська кам'яна». Планують продати разом з фандрейзинговою платформою «Юнайтед-24», аби зібрати гроші на дрони «Камікадзе» для Збройних сил України. Вона буде продаватися в мережах «Сільрозетка». Коштувати вона буде там 500 гривень і 465 гривень. Це піде на донат для збройних сил, для дронів «Камікадзе». Владислав каже, пачку такої солі теж планує купити. Ми так подумали з сім'єю, що, мабуть, купимо, на пам'ять залишимо там, зробимо таку коробочку зі скла, там поставимо її, щоб світло було, будемо згадувати, яка була смачна сіль. Нагадаю, через щоденні атаки окупантів в квітні на держпідприємстві «Артемсіль» перестали добувати сіль. Цехи, підприємства, обладнання, будівлі – все зруйноване російськими окупантами. Анастасія Галасюк, Суспільне новини, Донбас.